НАТО могло б допомогти Україні більше, думка експерта. Бізнес зазнає великих втрат через пошкодження енергосистеми. Збірні, що зіграють у плей-офф Мундіалю. В кого які шанси? Це інформаційно-аналітична програма «Насправді». І я її ведучий Анатолій Сірик. Саміт глав МЗС країн-членів НАТО у Бухаресті. Зенітно-ракетні комплекси «Патріот» для України. Виробництво боєприпасів для радянських артилерійських установок. Це головні військово-політичні очікування цього тижня. Деякі з них справдились, деякі – ні. Журналіст «Укрінформу» Мирослав Ліскович розмовляє з авторитетним військовим експертом Михайлом Самусем. Найперше би хотіли зразу запитати вас про підсумки Бухарестського саміту глав МЗС країн-членів НАТО. Що важливого прозвучало, які його підсумки і, власне, наскільки він результативний для нас безпосередньо? Ну, насправді, для мене не стало ніяких проривів, тобто особливо ніяких радикальних рішень не було ухвалено. В принципі, НАТО підтвердило свою, я би сказав, нейтральну все ж таки позицію стосовно впливу на хід російсько-української війни. Як би це не звучало, на жаль, різко, але я все ж таки вважаю поки що саме організацію НАТО як воєнно-політичний блок більше нейтральною, ніж організацією, яка проявляє якесь лідерство та відповідальність за те, що відбувається з точки зору порушення міжнародного права, порушення стабільності регіональної та глобальної, а також встановлення справедливості в тому, що відбувається з точки зору російської явно незаконної агресії, нічим не спровокованої, хоча, звісно, що і генеральний секретар НАТО і інші представники Альянсу постійно про це говорять, але, звісно, слів мало. І, в принципі, на цьому саміті було сказано дуже багато добрих слів, які підтверджували те, що і двері НАТО відкриті, і те, що Україна, в принципі, перше, мабуть, було сказано, що Україна стане членом НАТО після війни. Це, знову ж таки, підкреслює те, що наші сподівання на те, що будуть зроблені якісь більш лідерські кроки з боку НАТО, вони не виправдалися, тому що от Європейський Союз на себе взяв відповідальність і під час війни надав Україні кандидатський статус. Я вважаю, це дуже сильний крок, який, як кажуть представники НАТО, не призвів до ескалації конфлікту. Тобто, чому нас не приймають зараз до НАТО? Тому що, ну, звісно, там є стаття 5 і так далі, і відповідальність членів НАТО за оборону України у випадку входження України. Але, наприклад, надати нам Member Action Plan, тобто план дій щодо членства, який не накладає жодної відповідальності з точки зору статті 5 або колективної оборони, я думаю, що на так само, як зробили це в Європейському Союзі, надавши нам кандидатський статус, хоча ми про це навіть і не мріяли, Member Action Plan, які нам обіцяють, ну, як мінімум з 2005 року, я думаю, що можна було би. Але, на жаль, цього не сталося, і я не знаю, чи це станеться на саміті у Вільнюсі. Побачимо, як це буде розвиватися, але поки що з цієї точки зору таких великих позитивних новин з заходу в Бухаресті не прозвучало. Звісно, було, я сподіваюся, що за закритими дверима, скажімо так, за лаштунками цього публічного саміту відбувалися речі і обговорювалася допомога Україні і співробітництво з Україною і в сфері протиракетної оборони, і протиповітряної оборони, звісно, і передачі Україні, можливо, і патріотів, і авіації, і інших систем, і, звісно, що допомога в інших галузях військової справи, скажімо так. Я сподіваюся, що так і було, але наскільки це було ефективним, мені важко зараз сказати. Тобто, поки що не видно, що, ну, про Петріот, якщо казати, та літаки, тут все ж таки більше це справа Сполучених Штатів. Про Петріоти хотіли запитати. Це тема, скажімо так,
Навколо неї танцюють вже як мінімум 2 тижні, з різних сторін ми чуємо. Польща, деякі країни-члени НАТО, які, ну, європейські, скажімо так, з боку Сполучених Штатів, з боку генсека НАТО також звучить ця тема. Власне, Україна, на вашу думку, наближається до отримання цих систем? Це перше. І друге, нагадати, в принципі, які її особливості, скільки їх є в Сполучених Штатах і скільки потрібно нам? Ми завжди наголошували, у нас є протиповітряна оборона, вона не є погана, вона є, можливо, найкращою в Європі, і вона зараз це демонструє, що тими системами, які в нас були, це радянські системи, дещо, можливо, удосконалені, не скажу, що модернізовані, але удосконалені певним чином за роки незалежності український оборонно-промисловий комплекс зробив дуже багато. Ну і наші спеціалісти, звісно, я думаю, найкращі в світі протиповітряної оборони. Це і радари українські, до речі, які склали єдине реакційне поле. Але протиракетної оборони, тобто тих систем, які все ж таки заточені на знищення ракет, у нас не було на момент 16-го року. І не з'явилися вони в 21-му році, в 22-му. Хоча ми говорили, що є системи Patriot. Можливо, за різними схемами надати Україні, можливо, тимчасово розмістити їх на території України. Хоча на той момент, звісно, ми завжди це говорили з таким присмаком мрійливості, тому що ми розуміли, що політично, якщо нам там кілька десятків джевелінів вдавалось такими потугами, що, ну, страшне було просто. Це начебто це така зброя, що, ну, просто може ядерний потенціал Росії перебити. І говорили, що це буде ескалація страшна, і що Путін нанесе відразу удари по Вашингтону і по Берліну. Нічого такого не сталося. І я думаю, що ті розмови, що зараз, вони звучать дуже дивно. Що якщо Сполучені Штати передадуть, або зараз Німеччина передасть Петріоти Україні, то виникне якась ескалація і НАТО буде втягнуто у війну. Ну, вибачте, я цього не розумію. Як може виключно оборонна система, яка буде збивати на дальності там 100 кілометрів російську ракету над територію України, а навіть якщо і над територію Росії, вибачте мене, як ця система може привести до ескалації конфлікту, коли Росія обстрілює цивільну інфраструктуру сотнями ракет. Ну, яка ескалація, вибачте, куди ескалація? Ядерну зброю кинуть на Берлін? Ну, не кине Путін ядерну зброю на Берлін, у нього ракет скоро не залишиться. Він іде ва-банк, в нього, він Україну не може і близько підійти, до щоб перемогти Україну, а НАТО, виявляється, боїться цього карлика, який реально нічого не може зробити, окрім пуляти ці ракети. Я цього трошки не розумію, і якщо казати чесно, дуже розчарований саме стосовно Петріотів. У Сполучених Штатах на базах зберігання кілька сотень таких систем. Кілька сотень. Вони в різному стані готовності. Ніхто не може сказати, це мають говорити спеціалісти Міністерства оборони Сполучених Штатів або представники відповідних компаній, там Райтон чи інших компаній, які опікуються обслуговуванням таких систем. Але я думаю, що, ну, 20 комплексів можна було би Україні передати, і це би суттєво змінило ситуацію. Тому що на фоні насамсів Іріс-Т, і Іріс-Т комплексів, Хоків, яких з'являється, на щастя, все більше і більше, якраз Петріоти, вони би забезпечили вищий ешелон протиракетної оборони. Тобто нам треба пару десятків, я би так сказав. Звісно, це спеціалісти можуть сказати відповідно до того, що в нас вже є. Тобто це має, ну, скажімо так, дуже обмежене коло осіб. Знає дійсно, скільки нам конкретно комплексів треба, з якими характеристиками. Але я би сказав, що навіть 20 комплексів нам би вже змінили ситуацію. Україна відновила виробництво боєприпасів калібру 122 і 152 міліметри. Разом з тим, ми чуємо різні заяви, зокрема від держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена, про те, що НАТО вкладатиме у виробництво боєприпасів радянського зразка. Чисто обувательське. Як я зрозумів цю новину, тобто 155-го калібру зараз союзників, партнерів або немає, або вони залишились в обмеженій кількості. Те саме по установках. Тому ми будемо вкладатися в радянський для того, щоб забезпечити вас хоча б чимось.
Це так, Ні, є. абсолютно не так. Абсолютно не так. Дивіться, в чому проблема? Україна не відновила виробництво, а налагодила виробництво. У нас не було виробництва 152-122. В цьому була проблема. Згадайте, скільки в нас було вибухів на складах. На той час вони здавалися випадковими, але зараз ми розуміємо, що це не були випадкові. Тобто вибухали склади, на яких дійсно були якраз найдефіцитніші боєприпаси до РСЗО, до якраз артилерії. І в умовах, коли у нас не було випуску, тобто виробництва власного артилерійських снарядів, ми дійсно опинилися в ситуації дефіциту. І якщо би не допомога наших західних партнерів, як радянськими калібрами 152-122, так і, звісно, у нас, нагадаю просто, до 24 лютого у нас не було жодної системи артилерійської 155 мм, жодної. Зараз їх близько там 300 штук. Систем 155 мм, вони активно використовуються, і навіть по відкритим джерелам третина потребує ремонту постійно. Тобто це означає, що це не ремонт фактично, а відновлення, тобто обслуговування цих систем, щоб вони знову могли виконувати свої завдання ефективно. Це означає, що їх інтенсивність використання є надвисокою. Вони навіть не розраховані таку інтенсивність. Але тут треба розуміти, у нас систем радянського зразку ще кілька тисяч. Тут 300, а там кілька тисяч у нас і залишилося, і фактично вже є ще й ленд-ліз від Росії, коли у нас захоплюється трофеїв дуже багато. А ситуація з снарядами не була вирішена. Тобто у нас, на жаль, з 2014 року було дуже багато дискусій. Я особисто брав участь в цих дискусіях із Укроборонпромом, і з іноземними компаніями, які приїжджали і пропонували, але знову ж таки, іноземні компанії, західні, вони більше були сфокусовані на стрілецькому озброєнні або на якомусь специфічному. Тобто налагодити виробництво 152-122 Укроборонпром намагався кілька разів, було навіть вже начебто запущено виробництво, виявляється, що не до кінця воно було налагоджено, і аж зараз пішла вже. Я сподіваюся, що це дійсно вже така, знаєте, промислове виробництво серійне в достатніх кількостях, щоб українська артилерія не була в ситуації, коли там зараз кажуть, що, наприклад, ну за деякими даними, заявами, що біля того ж Бахмуту Росія переважає нас в артилерійському вогні в 9 разів. 1 до 9. Ну, це ненормальна ситуація. Це якраз за того, що у нас є дефіцитний голод. І тому зараз, по-перше, Україна налагодила своє виробництво, а НАТО буде вкладати в ті виробництва, які є в країнах тих же Болгарії, чи Румунії, чи Чехії, наприклад, чи Польщі, можливо, ще залишилися. Оці виробничі потужності, їх розширяти для того, щоб на даний момент задовольнити наші потреби, величезні потреби в артилерійських снарядах радянського зразку. Просто ці гармати, артилерійські системи, які в нас є, радянських зразків, саме зараз їх і треба використовувати. Бо далі вони нам не потрібні, бо після перемоги ми перейдемо на стандарти НАТО, цей металом весь переплавимо. Але зараз всі ці стволи, всі ці артилерійські системи, всі ці снаряди треба дійсно радянські ці використати. І знищити цього ворога і забути проти них, після цього. Це був військовий експерт Михайло Самус про очікування України від НАТО і Заходу та виробництво власних озброєнь. Новим випробуванням для українських підприємств під час війни стали відключення електроенергії через атаки ворога на енергосистему. З якими проблемами при цьому стикається бізнес, яких зазнає збитків та як виживає, розповів Укрінформу генеральний директор спілки малих, середніх і приватизованих підприємств В'ячеслав Биковець, з яким бесідує наша економічна оглядачка Оксана Поліщук. Ми цього тижня говоримо про те, що новим випробуванням для українських підприємців, для бізнесу став енергетичний терор з боку Росії і так звані блекаути, відключення екстрені, аварійні, ще там якісь відключення електроенергії. Тобто це зараз така проблема, яка дуже боляче б'є по бізнесу. От давайте почнемо про те, які втрати зазнає бізнес в результаті саме от цієї проблеми.
з енергопостачання. Ну, я хотів би зазначити, власне, що вторгнення Російської Федерації в Україну з 24 лютого – це вже початок от тих втрат, особливо для бізнесу, який опинився на окупованих, потім на деокупованих територіях, але ми бачимо, що залишається на тих територіях після в лапках цих визволителів. Ну і, звичайно, те, про що ви говорите, про удари по енергетичних структурах, по блекаути, дуже великі втрати несе бізнес, особливо той, який на вільних, так би мовити, територіях, в містах, великих, маленьких. Наприклад, якщо будемо згадувати оцей удар, який відбувся 16 листопада, я бачив дані по закладах громадського харчування, по закладах торгівлі, то втрати десь склали від 3 до 5%, тобто через відсутність світла, через так звані простої, які, на які ставали ті чи інші підприємства. Гірша ситуація вже була після 23 листопада. І якщо ми будемо говорити, що по Україні це було там 5-8% втрат, то по окремих областях вони складали, скажімо, і 16, і 15%. Єдина область, яка якби не було в неї втрат, це Житомирська. От, ну, у всякому разі так дає статистика, але я хотів би зазначити, що це не Державна служба статистики, а це ті опитування, спілкування, анкетування, які проводять аналітичні центри, які проводимо ми як громадська організація. І, власне, на цьому от, якби, ґрунтуються наші висновки щодо тих втрат, щодо тих проблем, які існують у підприємців. А що ваша статистика говорить про те, скільки припинило діяльність підприємств, скільки взагалі не змогли продовжити свою роботу? Саме через... Ну, дивіться, на жаль, з тієї точки зору, що ми не володіємо такою інформацією, якби її немає. Але з іншої сторони, коли спілкуюся з тими чи іншими підприємцями, то, на жаль, дізнається, що вони вже не працюють. Тож, як рятується бізнес від блекаутів? Як він перебудовує свою діяльність? Ну, перш за все, дуже, так би мовити, легко будувати цю діяльність. Це тим, хто сьогодні має генератори. Є така інформація, що багато закладів громадського харчування, вони скоротили режим роботи. Вони дещо переглянули свої меню для того, щоб із них виключити ті страви, на які потребується певна кількість енергоємки такі, і більше готують холодних закусок. Ну, а якщо є генератор, то це вже безумовно вихід. От, звичайно, не всі можуть собі дозволити закупити, тому що ціни надзвичайно високі, і не тільки генераторів, а й інших всіляких приладів, які дають, так би мовити, автономне енергоживлення. Але, тим не менш, це дуже от властиво, що українці так швидко переорієнтувалися. Деякі експерти стверджують, що використання от таких от генераторів набагато здорожчують собівартість продукції, тому оскільки десь у 4-5 разів збільшується якби вартість цієї енергії для підприємця. То як ви вважаєте, який відсоток собівартості все-таки додасть оці от необхідність застосування таких генераторів в роботі? Ну, безумовно, розумієте, тому що якщо генератор, скажімо, там коштує, ну, я не знаю, там 50-60 тисяч, я бачив такі ціни, ну, в залежності, різні, да, дивлячись від потужності. Того, якщо митні всі ці платежі, поки не було цих пільг, так само підприємець заплатив,
якщо він купує відповідно там бензин чи паливо, там дизельне паливо, на чому той генератор, все це ж він собі не буде робити в збиток. Тобто все це, так чи інакше, воно буде лягати на собівартість продукції. Мені важко сказати, в що це буде виливатися, але те, що буде здорожчання тієї чи іншої продукції, вартості робіт, вартості послуг, то це однозначно, оскільки бізнес, ми ж розуміємо, що він собі на збиток не буде працювати, тим більше я повинен сказати, що і так, починаючи з 24 лютого, більшість бізнесу зробила надзвичайно багато, як волонтери. Вони купували і різне обладнання, і одяг, і не кажучи вже про їжу, про воду, яку відправляли в різні регіони. Тому, звичайно, ну що ж, будемо миритися з цим. Головне, щоб не було, знаєте, так, щоб не здирали три шкури, значить, із того ж покупця чи з того клієнта, а все-таки, щоб це було порозумно. Це був генеральний директор спілки малих, середніх і приватизованих підприємств В'ячеслав Биковець про втрати вітчизняного бізнесу від пошкодження ворогом енергосистеми України. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці, Телеграмі, Твіттері та Інстаграмі. А також читайте новини на нашому сайті. Укрінформ. 100% новин, 100% перемоги. Чому Росія збирається мобілізувати плюшевих іграшок? Чи зламав українців блекаут та чому російські матері не справжні? Про це нам розповість наша експертка із соцмереж Оля Лісовська. Усім привіт! Поговоримо про те, як українці оговтувались після останнього масованого удару країни-терористки. Здається, обстрілами наших інфраструктур росіяни змогли досягти недосяжного. Українці без світла, води, тепла, зв'язку. Більшість населення після 23 листопада не могла зробити навіть дзвінка. Росіяни уявили, що через це ми будемо понурими, сумними і злими. А ми в темноті створювали меми, жарти і говорили «краще так, але без вас». Після визнання Європейським парламентом Росії державою-спонсором тероризму вона лише підтвердила цей статус. Нагадаємо, що саме так виглядала Україна з космосу 23 листопада. Мабуть, вони очікували, що нарешті нам не вистачить сечі терпіти ці пекельні борошна і ми вийдемо на протести. Та ми лише знову побачили і переконались в тому, з чого зроблені ті росіяни. І якщо ми вже стали країною з генераторами, то вони так і залишилися країною гноєм. Російська пропаганда теж не спить. Вона вважає, що за відсутності світла в Україні буде апокаліпсис і середньовіччя, і ми будемо грабувати, вбивати і мародерити. Але вони забувають, що Україна – це не Росія. І замість сліз і агресії, а вже ж окрім агресії до росіян, наші дівчата, наприклад, роблять манікюр під звуки генераторів або навіть у підземному паркінгу. Наші діти в чаті розповідають вірші по телефону, а студенти їздять за місто, щоб здавати домашні завдання чи складати заліки. Ми моментально створюємо пункти обігріву, які так і називаємо – пункти незламності. Радіємо увімкненню світла, навіть якщо воно було лише на 10 хвилин. А що ми навчилися тайм-менеджменту, як ніколи до цього у житті? Із позитивного у цих обстрілах – те, що нам доведеться менше платити за комунальні послуги. І не забуваємо дякувати нашим героям критичної інфраструктури, які повертають нам світло навіть під час цієї небезпеки. Наостанок знову база від Данілова. Якщо ми хочемо вирішити проблеми з електроенергією якнайшвидше, то нам потрібні ракети дальністю 800 кілометрів і більше. З мобілізованими на Росії все погано. Обідуть Хрюша і Степашка. Я візьму Хрюшу і Степашку і поїду туди, на фронт. Я звернусь до українців. Здравствуйте, дорогі дівчатки і мальчики.
Це персонажі радянської передачі для дітей «Спокійної ночі, малиші». І саме з цими іграшками ведуча передачі хоче відвідати фронт та звернутися до українців. Остановіться! Просимо ми, бо врешті-решт ви просто попадете на допит до СБУ, і краще так, аніж в пакетах. Хоча, може, це був такий план, щоб нагадати, з ким Україна дійсно має справи. Деякі користувачі Твіттера, наприклад, ніколи не довіряли цим створінням. Кажуть, вони завжди нагадували їм вершників апокаліпсису. А ще є теорія, що саме ці військові кадрові обличчя і надають накази нищити нашу інфраструктуру. Але ви не засмучуйтесь. Хрюша і Степашка – це лише плюс два пакети до нашого новорічного набору «Мертвої русні». Бункерний дід зустрівся з матерями учасників війни в Україні. Або, принаймні, хотів показати, що це дійсно було так. На велику нашу втіху так звані матері виявилися ще одними маріонетками у постанові. Свої ролі відігравали режисерка, радниця губернатора, депутатки та акторки масових ролей. Це настільки жалюгідна постанова, що ми здивовані, чому вони не змогли знайти акторів, яких ніхто ніколи не бачив і не чув. Але повним трешем виявилась жінка, яка пускала сльози за свого синочка, який помер ще 3 роки тому. До речі, кремлівський диктатор втішав жінок тим, що їхні сини загинули так званими недогероями. І це ж краще, ніж від алкогольного сп'яніння. Некоторі ведь живуть, или не живуть, непонятно, і як уходять від водки там, или ще чого-то. Ще вже ж є теорія, що Путіна профотошопили. І ніхто не здивується, якщо так і було. Але краще, якщо б він зустрівся із Жириновським або, наприклад, з Бандерою. Друзі, і наостанок ми хотіли б вам показати наших героїв, які щоденно, невпинно захищають нас. Часом у холоді, бруді та справді нестерпних умовах. І ми хочемо подякувати кожному воїну за наше життя у нашій країні. Ви є наше справжнє світло. От так от ми, ребята, служимо. Видите? І представте, от этот чоловік в такому состоянии 5 днів. І стою в таланах. Бачите? Опа, Дольчики Габбана, Найки. О, а ми ось з багатої родини. Опа, ча. Ля, яка красота. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах і завжди залишаємося на передовій новин. До зустрічі. Головна подія у світі спорту – чемпіонат світу з футболу. Вже відомі перші збірні, що зіграють в плей-офф Мундіалю. Про все, що варто знати з катарського чемпіонату світу, вам розповість наша Діана Кондратюк та її гість – футбольний коментатор Віталій Похвала. У Катарі триває футбольний мундіаль. Команди рухаються до завершення групового етапу чемпіонату світу. Тож сьогодні поговоримо про найяскравіші поєдинки тижня, а також обговоримо найцікавіші новини мундіалю. Вітаю вас! Виступи у головному турнірі чотирирічя точно продовжать Франція, Бразилія, Аргентина, Португалія, Нідерланди, Польща, Англія, США та Сенегал. Компанія доволі таки солідна. Окрім футбольного аспекту, на перший план у Катарі вийшов навіть вибіг – соціальний аспект. Італійський уболівальник вибіг на поле під час матчу Португалія-Уругвай з прапором ЛГБТ. На футболці у чоловіка був напис «Врятуйте Україну» і повага іранським жінкам. Чоловіка звати Маріо Фарі. На руці у нього виднівся український тризуб, а сам Маріо місяць перебував в Україні та допомагав нашим жителям в деокупованих містечках. Кількість доданих хвилин до матчу поступово зменшується, як і кількість претендентів на Кубок світу. Про головних фаворитів Мундіалю, якість футболу на Чемпіонаті світу, а також італійця Маріо Феррі ми поговоримо із футбольним коментатором Мундіалю у Катарі Віталієм Похвалою. Привіт, Віталік. Власне, ти, як ніхто, слідкуєш за кожним матчем, адже коментуєш дуже багато матчів футбольного чемпіонату світу. Власне, який із матчів тебе вразив найбільше і от хто з команд тебе розчарував? Привіт, Діанка. Так, щоб згадати,
Звичайно, вразив найбільше матч Саудівська Аравія-Аргентина. Тоді була найбільша сенсація на турнірі, я і коментував цей матч. Власне, вразило не лише сам результат, а те, як він здобувався Саудівською Аравією. Те, що Аргентину вважали однією з головних команд-фавориток на цьому турнірі на рівні з Бразилією, Францією. Те, що продемонструвала Саудівська Аравія, адже не звикли ми бачити, як взагалі ці команди з Близького Сходу, з Азійського регіону, чи вміють вони взагалі грати у футбол. Тим паче, що ця команда займала найменшу позицію у світовому рейтингу. Там, ну, там взагалі на неї ніхто не ставив, там навіть дослідження були, що за всю історію чемпіонатів світу, якщо по комп'ютеру визначати, то Саудівська Аравія в тому матчі мала 8,5% на успіх. Це найменший відсоток, який мала команда. І от, да й власне, матч сам сподобався, тому що зіркова Аргентина, Саудівська Аравія, гравців, яких ніхто не знає у світі, вони там грають десь у себе в Саудівській Аравії, їх ніхто ніколи не бачив. І результат, власне, такий. Це про те, що вразило. Ти говорила, хто розчарував. Якщо брати по матчах, от в мене взагалі на цьому чемпіонаті світу є два розчарування. Це деякі матчі, це величезна кількість нульових нічиїв. Це нудний футбол, який демонструє дуже багато команд. Звичайно, наразі головне розчарування – це збірна Данії. Півфіналісти чемпіонату Європи і одне очко в трьох матчах групового етапу, там не найсильніша група Туніс-Австралія. Ну, взагалі, також довелося мені коментувати матч за їхньої участі. Не показала ця збірна зовсім того, за що ми її полюбили на Євро-2020. І друге розчарування – це загалом сам турнір, який проходить в Катарі. Я говорив на анонсі, коли нас записували коментаторів, проанонсуйте якось чемпіонат світу, і завжди чемпіонат світу – це що? Це, я сказав тоді, це фестиваль еволюції футболу за останні 4 роки. Тобто чемпіонат світу показує надбання, як футбол еволюціонував за ці 4 роки. І що ми бачимо наразі? Це, мабуть, перший такий яскраво виражений випадок, коли гра збірних не так захоплює, як клубний футбол. Просто що показав цей чемпіонат світу? Що клубний футбол просто надзвичайно різкий скачок вверх в плані видовищності, в плані результативності, в плані комбінованості, а от збірні якось починають просідати. І від цього футбол стає нуднішим. І, власне, сам чемпіонат світу в такій країні, як Катар, не відчувається ця атмосфера веселощів, щастя якогось. Ну, можливо, це, власне, для нас, тому що у нас війна в країні. Однак, оці багато заборон, не особливо демократична країна, якщо не сказати зовсім не демократична. І, власне, все, що можна дивитися на чемпіонаті світу в Катарі, це сам футбол, і той поки в більшості випадків розчаровує. Ти великий прихильник Роналду? Якщо говорити все ж таки про найголовніших зірок цього мундіалю, це, звісно, Лео Месі та Кріштіану Роналду, чи вражають вони тебе, чи показують вони той футбол, якого реально від них всі чекають? Я прихильник Роналду дуже давно, і їхню конкуренцію з Месі я пройшов від зародження, і от, як ми бачимо, зараз до закінчення. Ну, звичайно, на них акцентується вся увага, всі говорять, що це для них останній чемпіонат світу, хоча по Роналду в мене є питання, знаючи його жагу до перемог, він може там в 26-му році йому буде скільки, 41? Ну, цілком можливо, в якусь заявку він і попаде, хоча, можливо, і не основним гравцем. Однак, дуже багато акцентується на них уваги, до того ж, Роналду зараз в центрі скандалу в Манчестер Юнайтед, дав він відверте інтерв'ю, хоча по факту він сказав все правильно, просто так люди реагують у світі і клубі дорогував. Ну зараз не про це. На чемпіонаті світу, що вони показують, Португалія дуже впевнено виглядає. Непроста в них група відверто. Там навіть Гана, африканська країна, попсувала їм нерви. Що Роналду? Роналду показував у першому матчі, як він хвилюється, як він хоче забити. От до першого забитого м'яча тоді з пенальті. Він дуже багато сердився, дуже багато хвилювався, емоційний був, тому що багато чого йому не вдавалося. Але він гол забив, і все, психологічно він піднявся і почав там грати, показувати якусь естетику, якусь красу. Так само було і в другому матчі з Уругваєм. Там хоча гол записали на Бруно Фернандеш, однак він там бігав і після свистка показував, що я все-таки доторкнувся, там, може, лаком від свого волосся. Він все-таки забив в тому епізоді. Хоча цей епізод будуть розглядати ще довго. Месі. Чесно, хотілося б більше від нього,
вже два нереалізованих пенальті на чемпіонаті як лідера. Особисто я очікував від нього більшого в тому плані, ну він ментально дуже змінився, якщо раніше він психологічно так просідав у важливих матчах саме в збірній, не в Барселоні, де він грав, чи в ПСЖ. І тут він мав виходити вожаком, а от та гра з Саудівською Аравією показала, що все-таки є проблеми в збірній Аргентини. І в той момент Месі не взяв на себе роль лідера, однак все-таки перше місце в групі є у Аргентини. І, можливо, саме на плей-офф Месі зберігав оцю концентрацію, налаштованість, і далі ми побачимо. Франція вже точно вийшла у плей-офф. Чи можуть вони захистити у цьому році звання чемпіона світу? В теорії все можливо. І за версіями букмекерів Франція вважається одним із фаворитів змагань. Однак, дивлячись на гру команди, в принципі, впевнено, купа зірок. Так, є травми, немає. Погба, Кантен, Кунку, Бензема випав також. Однак у Франції там вистачає гравців на 2-3 склади. Щось з того, що я бачу, мені здається, там є якісь психологічні проблеми. Зокрема, яскраво було виражено в матчі Франція-Данія якась напруга між головною зіркою Кіліаном Мбапе і Олів'є Жиру, центр-форвардом. От у них там були питання ще кілька років тому. Жиру жалівся, що, мов би, завжди команда грає на Мбапе, коли я навіть перебуваю в більш вигідних ситуаціях. В цьому матчі яскраво було виражено, там Жиру намагався завадити Мбапе в деяких епізодах, Мбапе не пасував на Жиру. От, здається, зараз в команді Дешама немає цієї атмосфери переможця, і оце може вплинути. За грою, так, Франції цілком можливо. Це буде дуже важко, адже на них додатковий тиск, як на чемпіонів світу. Тому все може бути, однак все-таки мені здається, щось їм це завадить зробити. Чи віриш ти в історію про те, нібито Інфантіно особисто прийшов в поліцейську дільницю і визволяв італійця Феррі, який вибіг на футбольне поле із прапором ЛГБТ та із футболкою, де написано про Україну, врятуйте Україну? Ой, знаєш, в даному випадку порівнювати Феррі і Інфантіно, це як, от, станом на цю хвилину, це як порівнювати Феррарі і Запорожець. Однак в даному випадку Інфантіно – це запорожець, тому що стільки скандалів, як перед цим чемпіонатом світу, стільки критики, як в сторону Інфантіно, ну, мабуть, навіть Зеп Блаттер, який керував там FIFA десятки років, він стільки не назбирав. Це і корупційні скандали, і скандали, власне, з правом голосу у людей. Тема стосовно ЛГБТ, тема стосовно алкоголю тих самих на трибун. Тобто, Інфантіно настільки прогнувся під оцих катарських шейхів, настільки прогнувся під гроші, що це викликає відразу на нас. Щиро кажу, тому що був матч Англія-Уельс, і показали Джанні Інфантіно, його вивели на екрани на стадіоні, і весь стадіон засвистів. Ось так реагує футбольна Європа, там вже деякі, не лише вболівальників, а й самі збірні, вже доконав своєю політикою Інфантіно і ФІФА, що вони цілком реально розглядають можливість виходити з ФІФА. А от Феррі не побоявся, просто молодець, він зробив, напевно, найгучнішу заяву на цьому чемпіонаті світу. Так, там все було, і ЛГБТ, і «Врятуйте Україну», і іранські жінки. Молодець, в одному епізоді зробив усе, і зробив набагато більше, ніж той же Інфантіно. Те, про що ми говоримо, що можна говорити про людину, яка не відмовляється від співпраці з країною-терористом, бере від них гроші, цілком підтримує, там камерунський футболіст виходить з прапором цієї країни на буцах, ну, і Інфантіно каже, це зовсім інше, тобто ЛГБТ-пов'язки, там капітанські не можна, а з прапором країни-терориста можна виходити. Ну, це, говорячи сучасним сленгом, зашквар. На твою думку, хто візьме Мундіаль у цьому році? В мене прогноз один, тому що я змалечку вболіваю за збірну Бразилії. Дивлячись на те, що відбувається на футбольних полях, немає команди яскравої, яка вражає, от яка видно, що ось саме вони. Є команди, які приємно здивували, але це команди азійські, це Саудівська Аравія і таким чином. Однак вони вже вилетіли. З грандів всі стабільно, всі потужно грають. Бразилія, Франція, Португалія, іспанці зараз дуже подобається, можливо, Аргентина набере в плей-офф. Однак я вболіваю за бразильців, їм уже пора. З 2002 року, 20 років, пентакампеони не вигравали чемпіонат світу, я цього хочу. Однак
Аргентина вийшла з першого місця в групі. Якщо все буде добре, Португалія також вийшла з першого місця в групі. І це означає, що цілком реальний фінал Аргентина-Португалія, який би став ну просто родзинкою на цьому футбольному торті за останні два десятиліття. Там можна поставити крапку в усьому, хто ж таки найкращий гравець в історії футболу, чи Роналду, чи Месі. Це було б неймовірно. Однак я не відмовлюсь від того, щоб бразильці підняли трофей. Вони це можуть зробити. От вони якраз більш-менш виділяються. Тобто це також потужно сконцентрована гра від команди. Однак там є елемент магії, за що ми любили футбол раніше, за що ми його полюбили. Коли гравці роблять щось на полі, не те, що їх вчать тренери, а імпровізують. От в Бразилії це є, там є гравці, які можуть це зробити. Дякую тобі дуже, Віталік, що прийшов сьогодні до нас на розмову. Дякую, бажаємо, що запросили. Бажаємо тобі вдалих коментарів, гарних матчів та цікавих, і нехай дійсно переможе найсильніший. Дякую, сподіваємось на це. Віталій Похвала, спортивний журналіст та футбольний коментатор Чемпіонату світу у Катарі, був гостем нашої програми. Я ж прощаюсь з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте у Збройні Сили України. Росія знову готується завдати масованого ракетного удару по Україні. Це попередження ми чули протягом останнього тижня. Та ми маємо пам'ятати, що ворог підступний, і це може статися у будь-який день. Тому не витрачайте сили та енергію на очікування. Не піддавайтесь на ворожі і ПСО. Зберігайте спокій та не ігноруйте повітряні тривоги. У ЗСУ запевнили, що готові відбивати атаки країни-терориста. Тож вірте в наших захисників і будьте обережні. З вами був Анатолій Сірик та команда «Насправді».